Зібрав ось таку штуку для тестування камер. Є 4 нанокамери цікаві. Це, для порівняння я прикріпив сюди Ant, це Foxeer Atlas 2, це Predator 5 і якась Runcam теж нанокамера, не з дешевих, непогана повинна бути. І ось такі порівняння тепер можна буде робити. Тобто очікуйте, скоро на каналі буде відео порівняння цих камер для маленьких дронів.